топ ганьби, мовної ганьби, знаходиться в нашій студії. Я одразу хочу сказати усім проросійським пропагандистам, не потрібно сильно лякатися нікого, ми на нього вішати не будемо. Це символічна історія, і точно він не для тих, хто в Україні спілкується російською. Цією мовою можна спілкуватися лише не у тих випадках, яких забороняє закон. Сюди ми будемо вішати тих людей, які проти мовного закону, які усіляко принижують українську мову. І останній тиждень якраз показав багатьох таких, хто просто біснується від того, що в Україні в української мови виявляється права тепер більше, ніж у російської. Давайте подивимося сюжет, а потім з нашими гостями поговоримо про те, хто ще вартує того, аби потрапити у вигляді фотографії на наш символічний стовп ганьби. Відзначилась проросійська журналістка Олєся Мідвєдєва. У блозі ясно-понятно вона аналізує закон про мову та дає інструкцію, як реагувати на вимогу україномовних українців обслуговувати їх державною мовою. Ба більше, таке провокативне відео у Ютуб має назву «Як послати українізаторів 16 січня. Покрокова інструкція». Цілу статтю, як не виконувати мовного закону, зробила і колишній міністр юстиції та проросійська політикиня Олена Лукаш. В ній Лукаш говорить, що нібито тепер пригноблені російськомовні люди піддаватимуться постійним утискам, тож вона пояснює, як їм захистити свої права. Лідер партії Шарія, одіозний проросійський політик Анатолій Шарій, який неодноразово виступав проти мовного закону, 18 січня на своїй сторінці у Фейсбук назвав українців стадом, яке погрожує власникам кафе. Зневажливо закликати не виконувати мовний закон продовжує і проросійський депутат від ОПЗЖ Ілля Кива, який оновив фото у Фейсбук, додавши до нього підпис «Моя рідна мова – російська». Крім того, у мережі нардеп написав, що захищатиме права російськомовного населення. Ось і вже ці перші фотографії цих людей, які відзначились протягом цього тижня, які висловлювалися, власне, проти цього закону, який почав діяти. Норми, частково норми закону, з'являються у нас на цьому такому символічному стовпі ганьби. І в нас також є запитання до нашої аудиторії, яка дивиться нас по телеекранах, в соцмережах, яка має телефони і хоче до нас телефонувати. І ось таке запитання, чи потрібна Україні жорстка українізація. Якщо ви вважаєте, що так, телефонуйте 0800 300 251. Якщо ні, 0800 300 252. Ці телефони абсолютно безкоштовні. І це запитання ми сформулювали не просто так. Минулого ефіру ми починали цей рік, 2021-й, також з цієї теми, тому що тоді було важливо про це сказати, що норма закону почне діяти. І в нашій студії був Остап Дроздов, і він дуже, так, знаєте, чітко і стисло сформулював свою позицію, і є багато людей, які з ним погоджуються, і багато людей, які проти таких його категоричних заяв. Давайте послухаємо цю його цитату з ефіру, і от це питання, це до вас, до нашої аудиторії. Дерусифікація повинна відбуватися. Агресивний, некомпромісний, ультимативний і дискримінаційний спосіб. До них інакше не доходять. Послухали ми Остапа Дроздова, а далі слово Ірині Фаріон, яка зараз у нашій студії знаходиться. Отже, пані Ірино, як ви вважаєте, нам потрібна жорстка українізація, дерусифікація, про що говорив Остап Дроздов. І на вашу думку, хто достойний, аби потрапити на цей мовний стовп ганьби, символічний, який знаходиться? Ну, я тішуся, що Остап Дроздов так еволюціонував, бо був такий період, коли він мав інші погляди на це. Так? Я завжди була прихильницею саме жорсткої українізації. Коли я оце читаю перед собою «Лагідна українізація», то уявляю собі таку теплу ванну для хворого суспільства. Але тепла ванна не лікує хворе суспільство, тому суспільству потрібні набагато потужніші таблетки. Тому в зв'язку з тим, що років 30 ми бавимося в псевдоукраїнізацію, ми виростили ось таких потвор, які ми щойно могли спостерігати на екрані. І якщо б ми діяли щодо них жорстко і безапеляційно, сьогодні ми б не виставляли з вами оці стовпи ганьби. А наскільки жорстко, пані Ірино? Жорстко – це як? А жорстко – це дуже просто. Треба було змінювати 10 статтю Конституції України, власне, тоді, коли у парламенті була конституційна більшість. А вона була і в 15-му році, і в 19-му. Тому що 10 стаття Конституції України – це один із найнебезпечніших мовних посилів, автором яких є Сергій Головатий. І Сергій Головатий це визнає, що на цю пору, в 1996 році, коли ухвалювали Конституцію, то основним каменем зіткнення, власне, була 10 стаття. Зверніть увагу, що навколо жодної статті не відбувалося стільки баталій тоді, в 96-му році, як саме навколо статті 10. Те саме зараз. Чи ми чули в нашому суспільстві такі дикі вислови з боку протилежних сил чи не протилежних щодо якогось іншого закону, крім мовного? Звісно, що ні. Чому? Тому що мова – це внутрішній спосіб буття людини. І українець хоче, врешті-решт, показати, що в Україні панує він, бо реально в Україні має панувати українець. У нього немає іншої батьківщини, де він може зреалізувати своє право на буття через українську мову абсолютно у всьому. А складається таке враження, що українець крадеться своїм словом, наче злодій, ще від часів 19 століття, як, до прикладу, Пантелеймон Куліш. Тобто, якщо у 19 столітті абсолютна більшість народів Європи, і, зокрема, слов'яни, свої питання мовні розв'язали, то українці залишили це питання нерозв'язане сьогодні. І чим більше ми чуємо ось цього крику з боку дегенератів, інакше я їх не називаю, тим правильніше насправді ми робимо. Просто якщо б ми діяли щодо них жорстко і безапеляційно, вони б і морд своїх не відкривали, тому що з ними все зрозуміло. Отже, коли ми говоримо ось про ці, яких ви прибили на стовпи, абсолютно логічно, то це все зрозуміло і очевидно. Вони вирощені ліберальною українською владою, починаючи від проголошення української незалежності, яка дуже декоративна. І коли суспільство приводило до влади нацдемівських сил, то нацдемівські сили завжди йшли на компроміси із відвертими ворогами. І ці компроміси із відвертими ворогами завжди закінчувалися тим, що Україну знову відкидали назад. Так як от ми тепер знову відкинуті у часи Зеленського. Мені йдеться про інших людей, які є підспівочами ось цих дегенератів на стовпі. Ось я маю тут обличчя одного чоловіка. Я не знаю, чи це обличчя цього чоловіка вам відоме, але я представляю наукове середовище. Наукове середовище, здається, те, яке, напевно, читає якісь книжки і розуміє, що таке мовне питання в Україні. Мовне питання в Україні – це питання нашої незалежності. Це не є питання комунікації. Це питання існування України як самостійної держави. І ось я маю світлину заступника директора Інституту соціології, прізвище якого Головаха. Так називається він Євген в теперішній версії. Мало би бути Евген в правильній версії. Що заявляє цей чоловік одному із журналістських ресурсів? Цей чоловік заявляє, що із цього ліберального закону, вкрай ліберального, вкрай недосконалого, ліберально-гібридного закону. Неодноразово я про це говорила, і ми з Миколою сперечалися на ту тему, бо Микола спершу підтримав інший закон, де набагато жорсткіші вимоги. Що з цього ліберального закону, який у нас ухвалений, так, і не закриває писка от тим істотам, треба забрати, знаєте що? Треба забрати штраф. Ми вже забрали з того закону, і Микола підтвердив, ми забрали так звані органи контролю, вони були названі мовною поліцією, чи як вони там називалися, я вже не пригадую точно. Ми вже забрали оцю функцію контролю, так, мовна поліція. Отже, треба ще забрати штрафи. Далі що каже цей чоловік? Він представляє відповідне академічне середовище. Це Інститут соціології. Де цей Інститут соціології розташований? Це Академія наук України. Це наш мозок. Що ми можемо хотіти від безмозглого Киви? Ну, ви ж бачите, там витекло все, там ж нічого нема. Там одна оболонка зосталася. А це так звана професура. Скільки там фи, я цього не знаю. Далі що цей чоловік хоче? А цей чоловік хоче те, що приписано в прикінцевих положеннях закону. І, власне, це вада того закону. Цей чоловік хоче, щоб було написано закон про мови нацменшин. І вони напишуть закон про мови нацменшин. Вони напишуть такий закон про мови нацменшин, що від цього закону ріжки і ніжки навіть не зостануться. Тобто закон про мови нацменшин абсолютно заперечить той закон, який ухвалено. Тому я завжди стояла на тій позиції, що не можна ухвалювати окремий закон про державну мову, а треба ухвалювати закон з єдиним формулюванням про державну українську мову і мову національних меншостей. Так як було, тоді вони би не вступали у суперечність. І цей закон був зареєстрований 10 січня 2013 року. Отже, відповідно до того закону, який ухвалили у травні 2019 року, за півроку закон про мови нацменшин має бути напрацьований. І він підважить основні, навіть ці дуже хиткі засади мовного закону, які ми на сьогодні маємо. Тобто, ми сьогодні розплачуємося, власне, за те, про що сказав і правильно проілюціонував Дроздов. Що від самого початку треба було сказати, тут я паную, ви цього не можете зрозуміти? Тут панують українці. Крапка. І це не є гасло, яке ми кричимо на майданах. У Польщі панують поляки, в Чехії панують чехи, в Сербії панують серби, а в Україні мають панувати українці. Якщо ви не погоджуєтеся з тим, що тут панує українська мова, тут панує українська культура, тут преференції має передусім український бізнес, вам це не подобається, це вас ущемляє, як вони говорять. Що ви хочете? Вам помогти звідси гибанути? Нема базару, я вам поможу спакувати валізу, куплю вам квиток, пиляйте до Путіна і живіть собі там свій кайф і свій задоволення. Що ви ниєте? Я не розумію. І останнє. Я не розумію, як можна жити серед того народу, серед цієї культури і серед цієї мови, яку ти не любиш. Ти ж шкодиш своєму внутрішньому світові. Я хочу, щоб їм було добре. Тому я би хотіла їм допомогти, аби вони звідси забралися. Ось це і є жорстка українізація. Ось така емоційна промова, виступ Ірини Фаріон. Микола Княжицький. За цей час, поки вступила в норму дія частинка цього закону з 16 січня, які ваші спостереження? Тобто те, що справді ці люди в соцмережах, в медіа, де вони можуть висловлюватися, висловлюються проти цієї дії, кажуть, що це неприпустимо, що з цим треба боротися, зміни треба вносити. Якби для нас, насправді, це не було чимось здивуванням. Чи є якісь випадки, які для вас стали кричущими протягом цього тижня? Ну, цей тиждень від того часу, поки діє цей закон, я знаходжуся у Львові, тому я не знаю, що відбувається в Одесі чи в Харкові. А мені цікаво було б побувати там. Я думаю, якби я був там, в мене було б набагато більше вражень. Бо в моєму львівському житті нічого не змінилося. Тут продавці і продавчині мені як відповідали українською, так і відповідають. Якщо говорити конкретно про цих людей, то ці люди не є вихованцями української ліберальної влади. Ці люди є ставленниками і вихованцями Російської імперії. Ми чудово розуміємо, що і Шарій, і ця пані, яка зверху, це люди, які фактично не є українськими політиками, це російські політики, які борються з Україною. Я, може, з пані Фаріон трошки подебатую, бо я не вважаю, що цей розділ між українцями і неукраїнцями, між патріотами і прихильниками імперії лежить в цій межі, де є лібералізм і консерватизм, розумієте? Можна бути лібералом, любити Україну, виступати за українську мову, але мати ліберальні підходи в тому, як має бути побудована економіка або якісь інші сфери життя. Тому не тут водорозділ лежить. Він лежить між проукраїнськими силами, між людьми, які хочуть мати українську державу, а українська держава неможлива без української мови, і людьми, які виступають проти української держави, а отже проти української мови. Недаремно Держдума Російської Федерації буквально вчора проголосувала за те, щоб засудити цей закон. Думаю, ці люди аплодували тому, що вони це засудили. Коли Кива там пише щось, що моя рідна мова російська, та хоч китайська, виконуй закон. Яка кому різниця, яка твоя рідна мова? Ти живеш в українській державі, будь ласка, виконуй українські закони. Тому я теж не є прихильником того, щоб визначати, чи ми маємо проводити лагідну українізацію, чи жорстку українізацію. Слухайте, треба виконувати закон. В законі сказано, що мовою обслуговування, першою мовою, якою тебе має привітати в сфері обслуговування працівник цієї сфери або працівниця, має бути українська мова. Так, є подвійна згода. Якщо я іноземець, володію англійською, не володію українською, і продавець володіє англійською, я можу в нього попросити товар англійською, він вправі мені відповісти. Або польською, або російською. Але якщо я українець в своїй державі, хочу, щоб він зі мною говорив українською, він не вправі мені відмовити. В цьому суть цього закону. Тому що ми маємо тут будувати і захищати свою державу і свою мову, не принижуючи інші держави і інші мови. Будь ласка, вони собі можуть говорити там будь-якою мовою, якою вони хочуть. Тому, знову ж таки, чому цей закон не виконується? А не виконується він через те, що ми говоримо, що хочемо мати українську владу, а в нас зараз хіба українська влада? А люди, які голосували за цього чоловіка, за ОПЗЖ, а люди, які голосували за значну частину слуг народу, це люди, які голосували за українську владу? В той час, коли вони голосували, вибачте, за актора, який виступав російською, відомий як російськомовний, продавав і зараз продовжує продавати і отримувати за це кошти, формати своїх програм там через посередників в Російську Федерацію. Ці люди не знали, за кого вони голосували? Чи для цих людей є важливою українська мова? Ні. Опитування показують, що майже 70%, там 80% вважає, що має бути українська мова, з них 14 і спілкуються українською. З них 14 і російською, і українською спілкуються. Це дуже багато людей. Але значна частина з цих людей не розуміє, яку роль грає українська мова в будівництві української держави. Тому, коли ми говоримо про те, як виконувати закон, пам'ятаєте, коли Зеленський приходив, він казав: "Я проти кнута, я за те, щоб був пряник, я за те, щоб українська мова підтримувалася". Слухайте, я теж за це. І, між іншим, так, закон має жорстко виконуватися і має штрафуватися зараз підприємства, які його не виконують, а через декілька років громадяни, які не будуть виконувати цей закон, але людей треба для цього підготувати. І було 2 роки в цього уряду для того, щоб запровадити програму підтримки української мови. Закон вимагає це зробити. Для того, щоб побудувати навчальні центри. Закон вимагає це зробити. Вони це все саботували. Вони, ця влада, не хотіла допомагати тим людям, які, не знали української, були колонізовані, але хотіли вивчити. Ми маємо їм допомогти в цьому. Тобто, якою має бути українізація? Не лагідною чи жорсткою. Вона має бути мудрою і безальтернативною. Ми маємо допомогти людям вивчити мову і зробити так, щоб зобов'язані вони були всюди в публічній сфері нею послуговуватися від Львова до Харкова. Пане Миколе, ви на початку сказали про те, що ви знаходитесь у Львові, і вам справді складно зрозуміти, які проблеми з мовним законом. І нам в цьому середовищі складно зрозуміти, і тому ми зараз пропонуємо подебатувати в нашій студії з людиною, яка є в інформаційному просторі нашої держави, є політиком, і яка вже офіційно заявила про своє певне несприйняття, певне так в лапках, тому що це було однозначно жорстке несприйняття мовного закону. Нас часто в цьому звинувачують, наш проект, що а навіщо ви даєте їм слово? Хочемо почути іншу точку зору, чому люди про це думають, а потім її розібрати. Отже, давайте послухаємо, що про мовний закон казав лідер політичної партії «5-10» Геннадій Балашов, а потім увімкнемо його до нашого ефіру. Питають, що робити, коли до вас прийшов мовний омбудсмен. Послати, бити палицею. Ресторатори мають поводити себе агресивно. Ще пан Геннадій стверджував про те, що як йому якісь, цитую, тварюки можуть вказувати, якою мовою спілкуватися у нашій державі. Пане Геннадій, не розділяємо вашої позиції, але вмикаємо в наш ефір. Ви будете спілкуватися російською, в нашому ефірі російської мови не може бути, тому у вас буде перекладач, який буде перекладати це все українською, але хочемо почути, чому така агресія, що погано в державі Україна спілкуватися українською на державних посадах і виконувати закони. І чому бити мовного омбудсмена? Добрий вечір, Великий Львів. Хочу вам сказати, що українською мовою нічого не загрожує, тим більше Львову. Я лібертаріанець, я коли заглядаю в будущее і розумію, що язик нам дав. Мову нам дали тільки для того, щоб ми одне одного розуміли. І коли я люблю приїжджати до Львова, я на вулицях ходжу і спілкуюся з людьми, і частково переходжу на українську, частково не переходжу. Але інша частина України, так склалось, все ж таки російськомовна. Можна сказати, що Україна 50/50. Але оскільки ми будемо все одно в майбутньому будемо говорити на технологічній мові, на мові, яка буде зручною для нас, для жителів цієї країни, ми розуміємо, що Львову нічого не загрожує, але Київ – це місто змішаної культури. Тут багато людей, що приїхали з різних національностей. Тут буде розвиватися різна мовна культура. І за великим рахунком, я це агресивно казав, але це стосувалося стукачів. Тому що наразі за наші податки ми всі з вами платимо податок на дурнів, 20% НДС. І ці податки використовуються для оплати Інституту стукачів. Стукачів, які коли-небудь стукали у Львові на те, що говорили українською. Пане Геннадій, а от я вас переб'ю, перепрошую. Виходить, що люди, які, наприклад, звертаються до правоохоронних органів і кажуть, там в мене сусід неправильно припаркувався, або порушує правила дорожнього руху, або порушує інші закони нашої держави. Вони також стукачі? Ні, людина, яка звернулася в поліцію за те, що її побили і зарізали, це теж стукач. Тому що по відношенню до цієї людини порушили закон. Він залучають державу в свої особисті розборки. Якщо ми хочемо нормально жити в суспільстві, ми маємо навчитися домовлятися між собою, дотримуватись усіх прав. Я як лібертаріанець виступаю за права людини, тому що я за українську мову, я за українізацію, але я за свої права. Як мої права дотримують російськомовної частини України? Я вже певні слова забуваю і використовую українські. Цей процес відбувається в Україні, тому що у нас є державна мова українська. Але все ж таки мені зручно наразі спілкуватися російською і українською. Ми говоримо. Ось Ірина Фаріон була у мене в передачі. Вона говорила виключно українською, а я розмовляв російською. І це було чудово. Ми чудово поспілкувалися. Але не потрібно розпалювати ненависть, доноси. І саме про це я говорю, що треба бити палкою тих, хто доносить того омбудсмана, що існує за наші податки. Куди держава витрачає наші податки? Замість того, щоб скасувати цей податок на дурнів 20%, вони нас цим податком обклали. І я виступаю за збагачення львів'ян, щоб вони не платили податки і стали втричі багатшими, ніж мешканці Кракова. А це більше свободи, більше взаємодії з країнами, більше свободи у економіці і скасування податків. Ось це важливо. Гроші важливі для львів'ян. Ну ось так, лібертаріанець Балашов каже бити людей палкою, особливо тих, хто приходить і вимагає говорити українською в сфері обслуговування, що прописано в законі. Ірина Фаріон, вам слово. Я справді колись мала інтерв'ю пана Балашова, і ми спілкувалися, власне, про гроші. Про гроші, де я доводила, що гроші потрібні людині для того, щоб вона зреалізовувала свої духовні і культурні потреби передусім. Отже, пан Балашов сказав, що для львів'ян передусім важливі гроші. Для львів'ян важлива передусім їхня ідентичність. Для львів'ян було трагедією, коли Львів був польським містом, коли Львів був окупований. Найбільшою трагедією для Маркіяна Шишкевича було те, що Львів говорив колись польською мовою чи німецькою мовою. І Маркіян Шишкевич, отак як зараз Данило, був чи не єдиний, який тоді у навчальному середовищі почав говорити руською мовою, себто українською, бо це, саме це свідчило про те, що це не Польща, а Україна. Тобто, пан Балашов сказав, що мова потрібна для того, щоб ми розуміли один одного. А я процитую панові Балашові нашого гетьмана Богдана Хмельницького, який казав таку класну річ, яку потім повторила колишня дружина Путіна, що межі нашої держави – це межі нашої мови. І гетьман Хмельницький наголошував, що він є гетьманом не просто лівого і правого і лівого берега Дніпра, а він є гетьманом і Галицької Руси, тому що тут панує руська мова. Тобто мова, руська себто українська, основна ознака нації – це передусім мовна ознака. І нарешті третє. Так історично склалося, прозвучало в устах пана Балашова. Я маю запитання, як це так історично склалося, що значна частина України раптом заговорила мовою ворога? І на це запитання дає відповідь геніальний український письменник Нечуй Левицький. Так історично склалося через те, що сюди прийшов окупант з багнетами. І перші московські залоги на території нашої святої української землі в часи Івана Виговського, тобто в 17 столітті. Саме відтоді розпочинається зросійщення, брутальне, дике і страшне зросійщення України. І ми сьогодні, власне, історично пожинаємо плоди знищення і української мови, і української культури, і найстрашніше – носіїв цієї мови. І що ще найстрашніше, шановна пані з Луганська це підтвердить, бо це та земля, яка перейшла через страшний Голодомор. Зміна етноструктури України, зокрема на східних теренах України, де українці загинули від Голодомору. То це називається «так історично склалося». Даруйте, я цієї історичної складеності не сприймаю і вважаю, що моя мова, моя культура, як питома мова цієї землі, має отримати повну і абсолютну сатисфакцію і війти у ті права, на які вона має з огляду на своє природне призначення. Так як природним призначенням є функціонування польської мови в Польщі, російської мови в Росії, французької мови у Франції. Важко собі уявити, що в Польщі в публічному просторі хтось буде дозволяти собі говорити не польською мовою, а якоюсь іншою. Бо це не засіб комунікації, а символ утвердження своєї самостійної держави. Пане Балашов, бачимо вашу руку. Будь ласка, відповідайте. Самая большая угроза львовянам в українській мові – бідність. На мові бідних ніхто не розмовляє у світі. І сьогодні загроза мові йде від патріотичної митниці, звідки беруть 38%, від магазинів, де з них беруть 20% податків, від чиновників, які побудували схеми. Це все не патріотично. Людей, які встановлюють тарифи з наголосом української мови. Звідти надходить загроза мові. Тому що у світі мовою бідних не розмовляють. Щоб заговорили українською мовою, я за. Поступово. Але щоб цією мовою заговорили, українці повинні в 10-ро розбагатіти. Якщо це станеться, українською мовою будуть говорити. Ну дивіться, пане Геннадій, ви ж багата людина. Якби ви почали говорити українською, вже б ваші якісь і прихильники, і ті, хто вас дивиться в різних соцмережах, теж би перейшли на українську. А ви цього не робите. Почули, що я лібертаріанець. Я за спільну мову цього світу. Нас, якщо ми поглянемо десь на 100 років вперед, ми розуміємо, що у світовому контексті, напевно, буде англійська мова. Напевно, в Україні буде рано чи пізно латиниця, замість кирилиці. І тут буде мова, в якій залишиться не так багато українських слів. А чим багатшими ми будемо, тим більше українських слів буде у світовій мові. Тому що наші діти дуже легко переходять на інші мови. Наші громадяни біжать з цієї території у сусідню Польщу, вчать польську або французьку. Вони біжать з України від бідності, від відсутності працевлаштування, і вони тікають від усіх цих стукачів. Геннадій, ну це зрозуміло. Ми вам дякуємо за це включення. Дякуємо і тішимося насправді, що ефір «Говорить Великий Львів» на вас, в тому числі нам, здається, позитивно впливає, що ви вже тут так не так активно просуваєте ідею, що мовного закону дотримуватися не потрібно. Сподіваємося, що ваша думка буде змінюватися. Микола Княжицький, вам запитання. Ну, насправді, ця історія про холодильник, вона ж не лише з вуст Балашова звучить, що це там, грубо кажучи, прем'єр-міністр часів Януковича, який з'являється на всіх телеканалах, він розповідає цю мантру про холодильник, який був повний, а потім стався Майдан, і чомусь холодильник став неповний. Ну, це про економіку. Наскільки вона працює? Мені здається, що оця історія, особливо для Сходу нашої держави, якщо для Львова вона не спрацює про економіку, холодильник, тому що люди тут розуміють, що сильна нація має стати багатою, так, а не навпаки, то на Сході це працює. Мабуть. Ну, дивіться, куди пан Балашов каже, що люди тікають і біжать в інші країни. В які країни вони біжать? Він задав Польщу. Польща – це країна, яка теж була частково російською, частково австрійською колонією. Говорила так само російською і німецькою мовами. Люди, які зараз... Чехія, звичайно, все це... Люди біжать в ті країни, які зуміли позбавитися від колоніального впливу, захистили свою мову, захистили свою культуру і побудували свою економіку. То чому бідний, а дурний, чи чому дурний, чи бідний? Розумієте, що стоїть спочатку? Курка чи яйце? От в тому то й справа, що якщо ми хочемо бути багатими, ми повинні побудувати сильну країну, де будуть люди, які говорять однією мовою, мовою цієї країни, українською мовою, які будуть підтримувати один одного, які будуть жити в громадах, які зможуть подолати корупцію, які зможуть захиститися від агресора, бо корупція є однією із зброї агресора. І тоді ми зможемо побудувати сильну і багату країну. Це пов'язані речі. Це по-перше. А по-друге, ви знаєте, коли чехи боролися за незалежність своєї культури від культури німецької, це був бідний селянський народ. І цей народ був набагато бідніший, ніж німці. І було в той час дуже багато думок. Нам вигідніше, чехам, не розвивати свою мову і свою культуру, а прийняти німецьку мову, німецьку культуру, німецьку цивілізацію. І в той час німецька цивілізація, її не можна було порівняти з сучасною корумпованою, слабкою на світовому рівні російською цивілізацією. Чехи відмовилися і побудували свою сильну націю на основі своєї мови. Коли українці це зроблять, ніхто і тікати не буде. Тоді, я думаю, таких думок, як в пана Балашова, більше теж звучати в ефірах не буде. Питання мови є дуже актуальним для молодіжних соцмереж теперішньої України, тому що якщо подивитися, які, умовно кажучи, виконавці пісень у Ютубі є найпопулярнішими, то там, якщо не в українському сегменті Ютубу, то там, якщо не російськомовні співаки, то просто представники російської сфери. Якщо говорити про наймолодіжнішу соцмережу TikTok, яка зараз набирає обертів, то там також перша десятка – це усі російськомовні люди, які не хочуть спілкуватися чомусь українською мовою, попри те, що вони народилися в нашій державі, вони не мають цього радянського контексту, але тим не менше чомусь російська для них ближче. Але є у TikTok чорнобровий нікнейм Данила Гайдамаха, який зараз в нашій студії знаходиться. Я на початку програми говорив про те, що Данило обрав доволі складний формат. Він говорить про важливість української мови у соцмережах, де люблять, як правило, якісь музичні формати, якісь ігрові формати. Але попри все, Данило набирає впевнено десятки тисяч переглядів своїх відео, в яких він популяризує в такий спосіб ігровий українську мову. Данило, як ви вважаєте, що може зламати ситуацію у соцмережах, які все ж поки що тяжіють до російськомовного контенту, особливо враховуючи, що багато з ваших колег таким чином, використовуючи російську мову, хочуть просто збільшувати свою аудиторію, тому що російськомовний світ, він значно більший, ніж україномовний. Що там має відбутися для того, аби українська мова, принаймні на території нашої держави, нам це цікаво, стала панівною? Але про Данила ще важливо сказати, що він ріс в російськомовному оточенні, батьки з Криму. І, в принципі, ти говорив російською з дитинства, лише не так давно перейшов на українську. Так, 16 років свого життя я проговорив російською мовою, лише згодом, от зараз я розумію, що я раніше завжди казав, я виріс в російськомовному Києві, тепер я розумію, що з російщиному Києві. Так. Україна – це абсолютно український простір. І коли ми говоримо про українізацію, мені здається, теж термін не дуже влучний – знеросійщення. В Україні завжди весь простір звучав українською мовою, до вторгнення сюди ворога. І я саме говорю з аудиторією, яка лише формується і протаровує собі шлях, і обирає зараз, от це питання стоїть перед молоддю, Росія чи Україна, що ти обереш? І вони зараз обирають. І моя задача – це показати, що мова – це не лише засіб комунікації, це світогляд. Якщо певний народ підходить до квітки і називає її бархатець, тому що вона на ощупь бархатна, а інший народ підходить і каже чорнобривець, тому що бачить там цілі всесвіти, там космос, там чорні брови якоїсь дівчини. Уявіть, наскільки поетично нація вимірює цей світ. Чи, наприклад, кукушка, тому що каже куку. Ми бачимо таке поверхневе ставлення до предметів та явищ. Але коли українець каже «зозуля», це тому, що він прослідкував її спосіб життя, бачить, що вона підкладає свої яйця в чужі гнізда, так наче вона зиза, тобто косоока. Тому «зозуля». Українці завжди вдивлялися в глибину речей. І українці вимірюють світ душею, мудрістю. Це не є добре чи і це не є погано, я просто показую, що це два різні народи, дві різні мови, два різні підходи. І та мова, яку ти на себе вдягаєш, ти вдягаєш не лише спосіб комунікації, ти вдягаєш світогляд. І так чи інакше, коли ти називаєш цей предмет саме так, це формує твоє ставлення до цього предмету, відповідно і до світу. Ви згадали про це запитання «Росія чи Україна?» – це ж зараз один з трендів української стрічки новин. І все стало завдяки такій собі популярній блогерці Таїсі Іонацькій, яка в якомусь відео там вибирала в Тіктоці, це стандартна гра, де там називає дві країни – Росія чи Україна. І вона там обирала між іншими країнами, обрала Росію, потім проти неї, ну як проти неї, з критикою того, що вона робить. При тому, що робить вона це на Майдані Незалежності, виступив офіцер Збройних сил України Анатолій Штефан, який в себе на сторінці опублікував допис, якому різко розкритикував оцю історію, що відбувалася на Майдані Незалежності. І от ця Таїсія, замість того, вона видалила, до речі, в TikTok своє відео, замість того, аби там просто якось зам'яти цю історію, зараз вона записує блоги і обвинувачує оцього пана Штефана в тому, що він там воює з мирним населенням. Ну, себе вона називає мирним населенням, а він як військовослужбовець начебто з нею воює. Зрозуміло, що ніхто з нею не воює, і те, що вона там обіцяє судитися, це все швидше за все дурниці. А що, я хочу запитати, а що робити от з такими людьми? Вони ж мають, от ця Таїсія має 2,9 мільйона підписників. Ну, 100 мільйонів. Моя ровесниця теж 20 років. От, два різні шляхи. Вона ж впливає 100% на ваших ровесників так само. Ну, що сказати, впливаю. Тобто, мої ровесники, ну, бачать абсолютний абсурд. Ти живеш в Україні, ти обираєш Росію. Ну, ти нещасна. Що можу сказати? Жаль. Жаль. Пані Ірина правильно сказала, ну, тут хіба що на квиток скинутися, побажати всього найкращого в країні, яку ти обираєш. І дійсно, живи там собі щасливо. Ну, нащо тут дратувати людей? Ти розумієш, що ти зараз в країні, у якій війна з Росією, ти обираєш Росію, публічно про це говориш. І ще хочу от звернутися до всіх блогерів, які думають, що якщо ви почнете говорити російською, ви типу матимете більшу аудиторію. Це аудиторія пустишка. Російськомовна аудиторія, вона розосереджена по всьому світові. І ті, що обирають російську мову, це зазвичай шлях оцей холодильникове мислення. Вони хочуть собі велику аудиторію, вони хочуть заробляти з того гроші. Навіть якщо ви так меркантильно глянете, майте українськомовну 100% аудиторію з 100% українським покриттям, до вас будь-який рекламодавець захоче прийти і купити ту українську аудиторію, щоб їй пропонувати свій продукт. Якщо ви обираєте російську мову, ви нікому не потрібні. І ваша реклама коштує безцінь. Тому українські блогери, цінуйте себе, будь ласка, розвивайтеся і підтримуйте одне одного. Ну, дякуємо, це важливі слова. А ви знаєте, що сталося після того, як вона це все зробила? Вона співпрацювала з однією з дуже великих торгових мереж. Вже не одна відмовилася від співпраці з нею. Та, що я читав, в центрі, до речі, на півдні України в Одесі знаходиться, так? І вони відмовилися. Якщо вони відмовилися, значить вони зрозуміли, що людей це дратує, що українцям така позиція не потрібна. Тому Російська Федерація чи агресор може купити одну чи другу відому людину, якщо в цієї людини немає жодних принципів. Але українське суспільство цього не приймає. І відмова цих торгових мереж, яким байдуже насправді, тому що їм не влада наказала відмовлятися. Про це є прямим свідченням. Це позиція, так. І я хочу лише сказати, що ми намагалися зв'язатися з цією блогеркою, хотіли, аби вона також висловилась в прямому ефірі. Ми абсолютно готові вислухати. В нас є перекладач, якщо треба буде перекласти, але всі телефони відімкнені зараз цієї дівчини. Ну і в соцмережах вона також не відповідає, хоча в роликах каже, що засоби масової інформації до неї не звертаються і не беруть її коментарів. Тому, ну, якби за нашим побоюванням, може бути таке, що вона просто зараз працює і хтось дає їй такі вказівки, тому що, ну, не її особиста навіть позиція, хоча до дискусії також.